Добрий вечір. На Суспільному тема дня. Ми з перекладачкою на жестову мову Оксаною Фіновською вітаємо вас. Українцям пропонують купити газ за зниженою ціною. Зараз триває акція «Твоя енергонезалежність», і хмельничани можуть до неї долучитися. Наш колега Михайло Жила поцікавився, чи скористалися хмельничани такою нагодою, що це за акція. Пропоную переглянути знятий ним сюжет, а після продовжимо розмову. Економіст за освітою Наталія Ряжак саме уклала угоду на закупівлю газу за літніми цінами на опалювальний сезон. За словами Наталії, у неї трикімнатна квартира площею 120 квадратних метрів з індивідуальним опаленням. Планую зекономити 25% коштів, додає жінка. Я порахувала, що я платила за зиму 1200 кубів газ. Це виходило на мене десь 10 тисяч. Зараз я зекономлю 2,5-3 тисячі. Це виходить 25%. За словами начальниці центру обслуговування клієнтів акціонерного товариства «Хмельсгаз» Ірини Решетнік, для укладання угоди на придбання газу за літніми цінами необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Угоду не може заключити абонент, у котрого є заборгованість за спожитий газ, додає жінка. Газ по акції сьогодні ми продаємо по ціні 5,99, але ця ціна не включає вартість транспортування та постачання газу. Це лише сам газ. В подальшому, протягом опалювального сезону, споживачі, які придбали газ по акційній ціні, будуть отримувати платіжки за транспортування та постачання газу. Сама вартість газу в платіжки вже включатися не буде, так як вони оплатили її попередньо. Найбільше від цієї угоди виграють абоненти з індивідуальним опаленням, каже Ірина Решетнік. Споживачі, які мають централізоване опалення, споживають газ у нас лише для споживань, для приготування їжі. Тому вони можуть придбати об'єм газу лише для приготування їжі. Зазвичай це невеликі об'єми на приготування їжі. Самі великі об'єми у нас йдуть на великі квартири, будинки. Там, де є індивідуальне опалення і опалювальний сезон, витрати дуже значні. Якщо абонент не використав усього закупленого газу, ця переплата залишається на його рахунку, каже Андрій Левицький. Газопостачальна компанія, яка закуповує газ за літніми цінами, таким чином хоче збільшити розрахунок за спожитий газ та зменшити кількість боржників. Докладніше про акцію «Твоя енергонезалежність» та про те, який сенс у придбанні газу наперед, будемо говорити з директором товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницькгазбуд» Андрієм Левицьким. Вітаю вас, пане Добрий Андрій. Вечір. Нагадую, ми працюємо для вас наживо, а отже, ви можете телефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Пане Андрію, акція триває трохи більше тижня. Наскільки вона зацікавила жителів Хмельниччини? Ну, дивіться, якщо переглянути нашу статистику, то взагалі звернулись за цією акцією у нас приблизно десь в межах 300 чоловік. Тобто долучитись до цієї акції можна за допомогою особистого кабінету. Принципі, ми про це поговоримо. Так. А поки що, ви сказали, 300 так, звернулися. Так. Яким чином вони зверталися і про що вони хотіли дізнатися? Левова частина зверталась через центр обслуговування клієнтів. Тобто, якщо подивитись, через центр обслуговування клієнтів звернулося, ні, навпаки, через особистий кабінет. 296, здається, абонентів на сьогодні, і 33 через зробили заявочки, точніше, навіть не звернулися, зробили конкретні заявочки, і 33 через центр обслуговування клієнтів. Але на сьогодні, якщо ми проаналізувати оплати з людей, які вже оплатили, ну, їх ще, видно, трішечки стримує якийсь певний якийсь фактор, тому що всього-навсього оплатили з цих от абонентів 46 чоловік. Вже повністю провели оплату і фактично вже замовили собі даний обсяг газу. Це там 18 тисяч метрів кубічних, десь приблизно на 180 тисяч гривень, десь отак, 18 там, чи 22 в таких от межах. А замовлення вже зробили десь на 900 тисяч гривень. Тобто ми говоримо, що люди вже десь почали заявочку оформляти, якби взяли певні, якби вже пройшло певну процедуру, воно зафіксувало, що вони заявку зробили, ну, але ще до кінця її не довели, тобто оплату не провели, але зацікавленість є. Вони, оті близько 50 споживачів, вже стали власниками особистого фактично, газу за зниженою ціною. Хто ці люди?
Ну, відверто скажу так, прослідкувати, хто ці люди, я маю на увазі... досить важко, але це в основному це люди, які мають от індивідуальне опалення, так як говорилось в сюжеті. Так. Тому що там дійсно це найбільший обсяг споживання. Ну, в середньому, якщо взяти там будинок чи квартиру там біля 100 квадратних метрів, ми говоримо про те, що це буде від 250 до 400 метрів кубічних в місяць буде споживання. Тобто ми говоримо, що якщо це взяти 5 місяців опального періоду, це в межах 1500-2000 кубічних метрів газу вони будуть споживати в опалювальний період. Тобто, тому от, ну, в них найбільша зацікавленість, тому що у цих людей буде найбільша економія, ну, завдяки цій акції. А як ви інформували людей? Можливо, ще не всі знають про таку акцію? Можливо, не всі, тому ми в певній мірі попросили колег вас в тому плані, що у нас сьогодні була прес-конференція. Тобто всі наші центри обслуговування клієнтів, наскільки я знаю, по не тільки по місцевому телебаченню, зараз це дуже активно вже на державних каналах іде. Тобто та акція, тобто НАК «Нафтогаз України» її запровадив. І люди, можливо, знаєте, знову ж таки, стримує певний фактор в тому, що вони не дуже довіряють певним якимось таким от реформаторським діям у нас в країні. Мають сумніви в тому, сумніви, що це... Що, от щось знов придумали, от зараз от ми зробимо, а вони до Нового року ще щось змінять, і ми знову попадемо, як завжди. Ви сказали, що більшість із тих, хто оформив уже цю купівлю, вони мають особисті кабінети, ними користуються. Напевно, тому вони і дізналися цю інформацію? Там так, у вас на сайті так, є ця інформація? Так, на сайті є. І в основному, знаєте, такі, от, хто користується і особистим кабінетом, ну, вони більше... Так само це говорить про те, що вони більше користуються мережею інтернет і такими різними да, новітніми технологіями. Відповідно, вплив інформації, точніше, можливість отримання інформації в них значно більше, ніж у людей, у яких ну, даний, якби, нема даного ресурсу. Більше джерел отримання інформації. Давайте тепер докладніше зупинимося на тому, хто може скористатися цією акцією. Значить, почнемо з того, да, так як говорилось в сюжеті, що ціна 5,995,53 копійки, фактично це фіксована ціна на сьогодні, плюс-мінус вона коливається, щоб глядачі розуміли, кожного дня. Тобто абсолютно ціна на газ коливається кожного дня. Тобто газ як власного видобутку, який потім продається на наших внутрішніх енергетичних біржах. Точно так само газ, який імпортується з-за кордону, він весь купується на енергетичних біржах, хабах. І там ціна на цей газ коливається кожного дня. Тому, ну, виходячи з цього, формується якась середня ціна, і якби далі пропонується споживачам. Значить, в принципі, на сьогодні даною акцією може скористатись будь-який абонент, у якого відсутня заборгованість за спожитий природний газ. Тобто, як казали в сюжеті, він може це зробити через особистий кабінет, там покроково все доступно, прописано. Тобто, ти заходиш туди, там є акція, вкладка, ти туди заходиш, і воно тебе покроково веде по кожному пункту до кінцевої оплати. Тобто, ти онлайн, маючи картковий рахунок, ти можеш онлайн оплатити, і все, ти став власником газу. Через центр обслуговування клієнтів. Там треба ідентифікаційний код, паспорт, написати заяву на обсяг, який ти хочеш придбати. Видається рахуночок, ти з рахунком йдеш в банк, оплачуєш, і фактично ти теж стаєш власником газу. Тому обмежень ніяких немає. Єдине обмеження – це максимальний обсяг газу, який можна купити, це 25 тисяч метрів кубічних. Ну, але ми розуміємо, що це обсяг дуже великий, ну, я не знаю, це потрібно там мати будинок 2000 квадратних метрів з басейнами якимись, щоб за опалювальний період використати 25 тисяч метрів кубічних. Тому можна сказати, що обмежень фактично для таких 99% споживачів, в принципі, в закупівлі цього газу не існує. Тобто ця межа 25 тисяч кубічних метрів газу, це більш ніж достатньо для середньостатистичного споживача. Є у нас люди, які отримують субсидію. Так. Чи можуть вони скористатися? Ну, взагалі, згідно цієї акції, обмежень немає ніяких. Тобто, але певні є, да. Ну, якщо розглядати цей рік, субсидія надавалась, ну, спочатку, як раніше, по-старому, потім, починаючи з лютого місяця, було запроваджено дві схеми надання субсидій.
Тобто одна повністю безготівкова, тобто людям видавалася на руки кошти, і вони самі оплачували свої якби, рахунки, які їм надавалися. І другий момент, який рахунки, гроші накопичувалися в Ощадбанку, і Ощадбанк потім перераховував в бутове підприємство. То от абоненти, які йшли по першій схемі, кому видавалися на руки, тут взагалі ніяких питань немає. Тобто, в принципі. От тут от момент з другої схеми, яка от через Ощадбанк, ну тут до кінця, я думаю, що от ще місяць є, тут більше треба управлінням соціального захисту сам цей механізм пропрацьовувати. Тому що, знову ж таки, відштовхуючись від якої там, ціни вони будуть рахувати цю субсидію. Від поточної, яка буде кожен місяць іти, чи від цієї, яку закупили. Тому що, наприклад, людина могла закупити 1000 метрів кубічних, а спожити 1500, чи навпаки, а потім ціна міняється. Яким чином це будуть ці перерахунки потім робити? Тобто, в принципі, на мою думку, це можуть скористатись всі, але тут вже більш державним органам, управлінням соціального захисту, фінуправлінням, потрібно проробити схему, яким чином відшкодувати. Тому що і для держави це теж користь, тому що на цьому можна зекономити державні кошти. Тому що на енергоресурс грошей піде менше, відповідно, з певного розрахунку, певної якоїсь державної дотації потрібно дати менше. Тобто тут момент просто от безпосередньо в розрахунку самої цієї схеми. Ви сказали, що можна через особистий кабінет все це оформити. Чи може хтось заплатити? Ну, є люди старші, які мають приватний будинок, і, звісно, ціна висока для пенсіонера. Може хтось за них заплатити? Ну, заплатити за них можна, але, знову ж таки, це потрібно, щоб робили, відкрили для, якщо хочуть допомогти, да, таким от літнім людям, це потрібно за них просто зареєструватись під їхнім особистим рахунком, відкрити їхній особистий кабінет, кабінет і все. Ну і провести таким чином оплату. Тобто, з якої кредитної картки там далі буде то проводитись оплата? Ну, це вже як головне, щоб ці гроші були, бо воно закріпляється за конкретним особовим рахунком, до якого потім підв'язуються оці всі кошти і ці куби. Ви сказали, що не має бути боргів. То немає значення, чи 5 гривень борг, чи 500? Ну, нуль. Все. Тобто нуль, є певна межа, так, на фактичний показник, тобто найкращий спосіб, да, яким чином це зробити, якщо ви вже хочете оформити дану акцію, сфотографували свій лічильник, прийшли в центр обслуговування клієнтів, показали, що перевірили, у мене зараз все, такий показник, подивились, ви, якщо ви оплатили, у вас там має бути нуль, занесли вам зразу показничок. Якщо ні, занесли показничок, видали вам рахунок, що вам треба там доплатити 50 гривень, пішли заплатили, все, у мене нуль на цей показник, оформила собі дану пропозицію. Газом користується по-різному. Хтось індивідуальне опалення використовує газ саме для цієї потреби. Хтось використовує для побутових потреб, ну, там, приготувати їжу, нагріти воду. Чи вигідно для оцих людей, які мало споживають? Як ви вважаєте? Ну, вигідно, вигідно в будь-якому випадку. Тому що якщо ціна підніметься і для однієї категорії споживачів, і для іншої. Просто тут питання в сумі. Тобто 25% зекономлять що ті. Ну, хтось зекономить 25% 25 гривень, а хтось зекономить 2,5 тисячі гривень. Є такі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Так. Як з цим? Ну, дивіться, якщо об'єднання співвласників, у них є власні котельні, вони працюють на тих самих умовах, що, в принципі, теплокомуненерго. Тобто вони заключають напряму договір з НАК «Нафтогаз України» вже в певній мірі, як юридичні споживачі. А, тобто це вже тобто для не них побутові. Це, так. Вони вже далі продають. У нас є дзвінок. Так. Слухаємо вас. Пане Андрію, вас я хотів запитати. Скажіть, так, так, будь ласка, чому, як я говорю, показники рахунку, так, студія постійно каже, подивіться, оператори зайняті, грає музика, грає, а потім бах, припинило. І викинуло вас. І 20 гривень сняло в мене за 5 минут. Це ви дзвоните, це ви дзвоните з мобільного телефону і вас знімає 20 гривень?
Так, в оплаті услуги вас, за те, що вам втратити показники рахунку. Дивіться, а ви не пробували показники відправляти смс-кою? Це 100%? Ні, не пробував. От це набагато краще, ніж дзвонити. Ви відправили смс-ку, там є певні правила. В кінці, можливо, навіть не знаю. Добре, дамо інформацію. Ми потім пояснимо. Тобто ви відправили смс-ку, там є, ви вказуєте свій особовий рахунок через певні знаки, вказуєте свої показники, і це 100% воно у вас буде прийнято, і воно там коштує взагалі якби копійки. Тобто таким чином ви будете відправляти, і буде все нормально. Тому що, ну, ви самі... Добре. Тобто це найкраще, тому що кол-центри, ну, відверто скажу, в певній мірі перегружені, перенавантажені, і не завжди виходить відразу з першого разу додзвонитися. Ну, а 20 гривень – це, ну, наші оператори мобільного зв'язку, на жаль, трішечки теж займаються грабіжом. Ну, запитання не зовсім стосувалося нашої теми, але, тим не менше, воно важливе. Так. Тому ми дамо більш розлогу відповідь в кінці, якщо залишиться час. Оплата. Якщо оплата невелика, ну, по цьому договору, можна її сплатити. Якщо це велика сума, чи можна її за два рази заплатити? Можна за два рази, але до 25 вересня. В будь-якому разі, хоч за 10 разів, да. Так? Так. Акція закінчується 25 вересня. В умовах, ви зараз розкажіть більш детально, можливо, я не все до кінця зрозуміла, треба розрахувати потребу в газі, тобто витрати щомісячно. Є таке? Так. Так. Як її розрахувати? Значить, дивіться, ну, почнемо з того, що хто зацікавився цією акцією, все-таки, я думаю, що це люди, які рахують, та й в свій бюджет взагалі. Я думаю, що з такими цінами на комунальні послуги, як у нас є, особливо газ. Зараз газ рахують якби абсолютно кожний. Але в даному випадку ми пішли на зустріч нашим споживачам, щоб їм допомогти. В наступних рахунках ми плануємо запустити, якби як у нас вийде, на зворотній стороні рахунку випуску споживання за минулий рік. Скільки людина спожила по місяць статистика. Минулому році, статистику, щоб вони могли вже на цю статистику якби опиратися і зробити для себе певні якісь якби рішення. Сказано, що Нафтогаз гарантує збереження газу. Так. Це означає, що дійсно той газ буде збережений? Чи це говорить про те, що це просто акумулюються кошти, які будуть використовуватися? Ні, це дійсно НАК виступає гарантом, і ці кошти, під ці кошти буде закуповуватися ресурс, який буде закачений в підземні газосховища. Тобто у нас підземних газосховищ на Україні предостатньо, щоб, в принципі, вмістити там достатній обсяг газу по цій акції. Питання тарифів на газ залишається актуальним для українців, і вони сподіваються на зниження ціни на блакитне паливо. Які перспективи? Ну, дивіться, в даному випадку зниження ціни можливо тільки в тому випадку, якщо ми значно збільшимо власний видобуток газу. Тобто це може повпливати на зниження ціни. Тому що якби левова частина газу ми все-таки імпортуємо з-за кордону. Відповідно, це дуже впливає на цінову політику. Про це згадував на своїй прес-конференції вчора, 2 вересня, новопризначений міністр енергетики і захисту довкілля Олексій Оржель. Давайте послухаємо, що він говорив. Енергетична стратегія точно буде переглянута. Тому що у нас є стратегія, яка не виконується. Питання по розвитку видобутку, це для нас пріоритет. Я вже згадував, що видобуток власного газу – це є пріоритет. Ми не використовуємо потенціал. У нас десь 1,2 від видобутку запасів, 1,2%. Загальний світовий тренд десь 4-5. Тобто, щоб ми розвідуємо, але і видобуваємо відповідні запаси. Це дуже низький рівень, зважаючи на те, що ми є залежними від імпорту газу. Ми будемо, найближчим часом будуть законодавчі ініціативи,
щодо збільшення видобутку газу. Більше того, ми будемо намагатися робити все можливе. І навіть з американськими партнерами говорили про те, що зараз на ринку будуть реформи. Ті реформи, які анонсував пан міністр, вони не вплинуть на акцію? Не змінюються умови? Ні. Ні. Вони, дивіться, то момент, якщо, знову ж таки, ми говоримо про видобуток, видобуток запустити за один місяць неможливо, за два неможливо. Тобто це такий гігантський процес, який потрібно запускати, і він дуже швидко не станеться. Але, виходячи з цього навіть, да, запустили видобуток, ціна знизилась на певний якийсь період, тобто згідно цієї акції, бо багато людей задають питання, а от якщо буде ціна нижча, ніж я купую так, по акції? Так, до речі. Якщо ціна буде нижча, ніж ціна по акції, то людина в даний період буде споживати по цій ціні фактичній, яка склалась в цьому місяці. А цей запас газу, який він купив, в нього лишається. Тобто він буде використовувати свій газ тільки в тому випадку, коли ціна поточна, в поточному місці буде вища, ніж ціна, по якій він купив цей газ. Якщо у нас дзвінок. Так. Алло. Так. Алло. Говоріть. Я з Копистана. Я дитина війни, маю 25% на 100 кубів газу. Мені не положено купляти, я не можу купити. Можете, чому не можете? Можете, без проблем. Можу тобто купити? Я казав, да, я казав на початку акції, що в принципі обмежень немає. Тим паче, що з 1 жовтня так само для вас буде запроваджуватись монетизація пільг. Тобто вам пільги будуть даватись на руки, і ви зможете в повному обсязі платити за газ. Дякую. Тобто можете користуватись, користуйтесь і зекономите. Я вас, ну, і вас закликаю. Це, на мою думку, це дійсно дуже чудова акція, яку впровадив НАК «Нафтогаз України». Дякуємо за дзвінок. Повернемося до нашого питання. Зміни часто бувають з 1 січня. Що може бути з 1 січня? Ну, тут прогнозувати, якби, важко. Ну, зараз єдине, що з 1 січня може таке статися глобальне, про що, в принципі, багато вже говорять в нашій країні, це, що у нас закінчується договір з Росією на транзит газу. Тобто, яким чином це вплине на Україну, ну, важко спрогнозувати. Тому що все-таки транзит газу через магістральні наші газопроводи, ну, досить таких великих обсягах, ці обсяги підтримують, якби, певну, ну, технічні вимоги, тому яким чином наша система зможе, ну, я думаю, НАК «Нафтогаз» над цим і «Укртрансгаз» дуже плотно працюють, щоб, якщо навіть у випадку не підписання подальшого договору, щоб наша система працювала в нормальному, звичному режимі. Ну, оце от єдине, що з 1 січня, в принципі, таке от в газовій, якби, сфері може статися. Ну, чи запустить Росія північний потік? Ніби вони його доробили, але як воно буде, тут важко сказати. Ну, будемо сподіватися, так, що все буде добре і акція. Ні, не стоять на акцію це не вплине, це 100%. Так. Тобто у нас залишилося зовсім мало часу. Скажіть, чи є якийсь закордонний досвід, подібний до, чи, скажімо, інакше, ця акція, вона нагадує якісь акції закордонний досвід? Так, питання в тому, що за кордоном, в принципі, взагалі, як такого розмежування газ для населення, газ для промисловості не існує. Тобто для промисловості такий досвід існував завжди. Тобто великі, крупні підприємства завжди в травні, в червні місяці, коли найнижча ціна травень, червень, липень, завжди купували великі обсяги газу, закачували їх в підземні газосховища, і потім використовували або в зимовий період, або, якщо говорити про наш аграрний сектор, це сушки, цукрові заводи, в них обсяги починаються жовтень, листопад, грудень, дуже великі. От вони купують собі газ в травні, в червні, а потім в жовтні, листопаді, грудні використовують. Тобто за кордоном, в принципі, оцей от досвід, там що побутові споживачі, що юридичні особи, вони працюють абсолютно на рівних умовах, і там вже давно що підприємства, що люди могли собі закуповувати наперед таким чином газ і отак от користуватись. Тобто цей досвід,
Ми перейняли вже, і в принципі він досить непоганий. Допоможе це трошечки з боргами впоратися? Ну, з боргами, звісно, допоможе, тому що тут є одна велика обмеженість, що так. Це попередня оплата. Так. Тобто тут як такої так, заборгованості вже гроші. Не може бути. Так. Ми завершимо нашу програму. Сьогодні ми говорили про можливість придбати газ за зниженою ціною та про те, хто може скористатися такою можливістю. Дякую вам, пане Андрію, за участь у програмі. Нагадую, що радіоверсію «Теми дня» ви можете слухати в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». До зустрічі у наступній «Темі дня». Хай щастить! До побачення!